Угорські праві посягають на Закарпаття. Лідер руху Мі Хозанг заявив претензії на регіон, якщо Україна зазнає поразки у війні з Росією. Слова Ласло Тороцкаї наводить портал «Індекс». Подібні нісенітниці він висловив на партійній конференції. Буцімто українська державність під загрозою, а у випадку воєнного краху України його партія одноосібно претендуватиме на Закарпаття. На зустрічі політик відзначився іншими одіозними словами, підтримав низку конспірологічних теорій, нібито до війни в Україні призвів тиск міжнародних фінансистів, а Україну буцімто викупили американські інвестори. Схожі побрехеньки він ширив і торік. Зокрема, Тороцкаї закликав негайно припинити бойові дії і розпочати переговори з Москвою. Його рух пройшов до парламенту, але має лише 6 мандатів. Розкрадання на 1,5 мільярда гривень. Служба безпеки України викрила масштабну оборудку Міністерстві оборони. Незаконну схему створили на закупівлі боєприпасів. До оборудки причетні колишні і чинні високопосадовці Міноборони і чільник підприємства «Львівський арсенал». За даними слідства, влітку 2022-го чиновники уклали контракт з «Львівським арсеналом» на закупівлю 100 тисяч мінометних снарядів. Після переказу всієї суми компанія вивела частину грошей через іноземні підприємства. Жодного снаряду до Збройних сил не передали. Решта суми залишилася на рахунках української компанії в одному із столичних банків. СБУ повідомила про підозру 5 фігурантам, їм загрожує до 12 років за ґратами і конфіскація майна. Троє постраждалих, серед них і неповнолітній. Уночі московити вдарили по Мирнограду. Як повідомляє прокуратура Донеччини, 15-річний юнак зазнав різаних ран. Росіяни пошкодили 14 будинків, навчальні заклади, а також 9 автівок. Цієї ночі Росія цілила по Україні шахедами, іскандерами і ракетами С-300. Про це повідомляє командування повітряних сил. 8 іранських дронів московити запустили з Приморсько-Ахтарська, що на РФі. Половину з них українські армійці збили. 2 іскандери націлили на Полтавщину з Воронізької області Росії. Також 3 ракети С-300 вдарили по Донеччині. Внаслідок нічної атаки Росії у Кременчуцькому районі спалахнув промисловий об'єкт. За попередньою інформацією від начальника Полтавської ОВА Філіпа Проніна влучили 2 балістичних ракети. На поширеній світлині масштабна пожежа. Вогонь на промисловому об'єкті ліквідовували більше 1,5 сотні рятувальників і майже 500 одиниць техніки. Вогонь охоплював територію площею понад 1000 квадратних метрів. І щойно стало відомо, що це полум'я вже загасили. На Харківщині через російські атаки поранені 4 людей. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олексій Нігубов. Загалом під артилерійський та мінометний вогонь ворога напередодні потрапили 20 населених пунктів. Росіяни понівечили житлові будинки. У Куп'янську від атаки є руйнування на міському кладовищі. Збройні сили України ліквідували вже понад 380 тисяч окупантів. Про це повідомляє Генштаб. Напередодні знищили понад 700 загарбників. На металобрух також перетворили 9 російських танків, а також майже 20 бойових броньованих машин «Москолоти». Знищили також 12 артилерійських систем «Московії». Збили 4 ворожих безпілотники. Також у московитів мінус 30 автівок. Їх також спалили наші воїни. Менше ворога і спеціальної техніки на 3 одиниці. 4 авіаційних удари завдали по окупантах і їхній техніці сили оборони. На лінії фронту відбулося майже 80 бойових зіткнень. Про це звітує Генштаб. Зокрема, на Авдіївському напрямку відбили майже 30 наступів. На Мар'їнському українські воїни стримують ворога. Там відбили 14 атак. Також не пощастило московитам і на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Мар'їнському і Запорізькому напрямках. Збройні сили стануть ще міцнішими, оборона ще надійнішою. Але з поверненням окупованих територій треба зачекати. Про оновлення стратегії США щодо України пишуть західні медіа. Що українські бійці можуть відповісти на такі заяви? Про який мир вирішили поговорити Путіну Лукашенком? Що підозрілого у катастрофі Іл-76 над Білгородщиною бачить керівник ГУРУ? Докладніше у матеріалі Олексія Пасика.
Прогноз без рожевих окулярів. А може, вводимо ворога в оману? Видання Washington Post очікувано, посилаючись на анонімні джерела, повідомляє про оновлення стратегії США щодо війни в Україні. Кажуть, що нині у Білому домі не націлені на повернення окупованих територій. Натомість хочуть впродовж 2024 року максимально зміцнити оборону українських захисників і закрити будь-які шпаринки для можливого російського наступу. До планування нової оборонної стратегії залучили зо 30 країн. Очікується, що навесні Вашингтон укладе з Києвом 10-річну угоду безпекових зобов'язань на кшталт тієї, яку вже уклала Велика Британія. Навесні поки що чергуємо. Але угоди, меморандуми та прогнози у майбутньому. А ЗСУ потребують зброї просто зараз. Українські десантники під Бахмутом нищать ворога з легкої британської гаубиці Л-119. І розповідають, як змінилися ворожі атаки узимку. В день вони ніде не вилазять, вони десь там мають бліндажі, свої ями, траншеї, вони там сидять. Вони чекають, коли вже ніч або так міняється день з вечором, і пташка не може адекватно їх фіксувати. Тоді вони стараються просуватися і захоплювати вогневі позиції. Ну, набагато менше вони лізуть живою силою, техніки теж вони мало використовують. Ну, але по суті те саме, що літом, те саме, що зима, тільки холодніше. Та й таке, літом вони стараються більше лізти масою, ну, зимою вони йдуть двойками, тройками, одиничками, перебігом, та й таке. Ну, то, щоб хотілося більше снарядів, щоб можна було актуально працювати і прикривати нашу піхоту. Снаряди потрібні завжди. Війна ще не скінчилася, так що снарядів треба багато і техніки треба багато. Всього треба багато. Якщо дадуть, буде добре. А так поки що користуємося тим, що маємо. А ворог тим часом, як і рік тому, хоче скористатися бодай якимось шансом для замороження війни та подальшого відновлення окупаційних сил. Путін знову зустрічається із Лукашенком. Московська риторика без жодних сюрпризів. Реваншисти і неонацисти, методи гітлерівців, не до чоловіка. Русофобія продвигається як государственна політика. Поки весь світ вшановував жертву Голокосту, диктатори натомість згадували лише про себе. Говорили про звільнення блокадного Ленінграда і знову натякали на переговори. Ми мирні люди. Ми не хочемо війни. Ми призиваємо к мирному діалогу. Ми відкриті любим дружественним шагам навстречу і в Росії, і в Білорусі. Брехливі заяви брехливого сусіда. Такі самі, як і намагання Росії скористатися ситуацією довкола Іл-76 на Білгородщині. Ворог демонструє туманне відео, на якому буцімто до літака доправляють українських військовополонених. Якщо вони усі були на облавку, де ж окупанти сховали тіла? Про це в етері загальнонаціонального марафону говорив керівник ГУР Кирило Буданов. Перш за все, те, що вони не показали поля, усіяні трупами і рештками, як мали б це показати для того, щоб максимально звинуватити Україну. Але навіть цього нема. Тобто ситуація досить таки незрозуміла до кінця. Якщо це сталося, як затвердженням Російської Федерації, того, чому Росія приховувала кілька днів станом на зараз і приховує далі трупи, вона ж мала показувати це на весь світ. Дивіться, українці, вбивці. Але ну нема трупів, нічого нема. Росія приховує деталі щодо падіння літака так само вперто, як досі спростовує причетність до закупівель іранських шахедів. Але їх ледь не щодня бачать українські мобільні вогневі групи. На позиції 114-ї бригади тероборони завітали журналісти армії ТБ. Бійці розповідають, часу, за який треба встигнути збити дрон в нічному небі, мають менше хвилини. Але вже добре опанували і лазерне наведення, і роботу з мобільними прожекторами і коригування з планшета. А ще мають окреме звернення до тих українців, які досі знімають роботу сил протиповітряної оборони. Як ставитесь до людей, які знімають роботу ППО? Ну, понятно, що негативно. Що ви, може, хотіли їм сказати? Пускай цього не роблять. Там служба Божа за ними дивиться зверху конкретно.
Я як людина, яка раніше працювала на С-300, хочу теж сказати, шановні ті, хто знімають роботу ППО, якщо вам дуже подобається, як воно все світиться, стріляє, вибухає, хай йдуть до нас. Будь ласка, місць вистачає, не тільки подивитись, ще й поучаствуйте. Компанія хороша. Ще шикарно. Роботи хватає. Всіх чекаємо, приєднуйтесь. Я підтримую повністю, я ж кажу. Також чекаємо всіх. І мене знімаєте, і тут можна знімати прямо в крупним ракурсом тепловізор зразу ж. Ваші вміння нам знадобляться. Олексій Пасак, 5 канал.